Це так звана п'ята споруда нових мостів через Старий Дніпро. Звідси автівки виїжджатимуть на острів Хортиця, прямуючи з Бабурки. Не дивлячись на карантин, роботи тут не зупинялися, кажуть підрядники. Наразі триває очищення старої арматури, яка була встановлена 7 років тому і за цей час заіржавіла. Надалі розпочнуть встановлення бетонних конструкцій. Стара арматура, яка була змонтована, вже коригувала. І проектом передбачено демонтаж її, піскоструменеве очищення, відновлення опалубки, збирання її знову на плиті проїзду і омонолічення її. З 13-го року дуже багато років, і як ми бачимо, вона коригувала і за дощів, всяких погодних умов. Арматура, коли не накрита бетоном, вона корродує. Підготовчі роботи наразі тривають на всіх спорудах нових мостових переходів, зазначив Олександр Цвященко. Для цього підрядна організація залучила понад 150 працівників. Проводимо безліч робіт на різних спорудах. Наприклад, то, що ми вже завжди бачимо, це збирання стапелю низової гілки 4-ї споруди. Завершиться збір, будемо монтувати козловий кран і починати саме надвигання. Після того, як почнемо получати перші блоки для цієї роботи. Паралельно проводимо роботи на 17-й споруді, яка знаходиться біля набережної. Роботи проводяться з піскоструменевої очистки. 17-та споруда, вона така більш незамітна. Коли ми з'їжджаємо з першого мосту Преображенського, є виїзд до 13-ї, 11-ї споруди на 10-ту. На вантовий міст. І є маленький шляхопровід. Його незамітно, але він там є. От він називається 17-ї споруди, це другий пусковий комплекс. Після його повністю ремонту він буде зводитися в експлуатацію. Ми вже почали отримувати перші допоміжні опори на 3-ю споруду, змонтували площадки під них. Будемо робити монтаж і зараз у замовленні вже є основні конструкції металеві, які почнуть до нас поступати, будемо починати їх монтувати. Завершення першого етапу робіт містяни побачать вже до кінця року. Підрядник планує мостовим переходом з'єднати Бабурку та острів Хортицю. Ми маємо плани, щоб в кінці цього року пустити рух на острів з цієї верхової сторони, де ми зараз знаходимося. Я думаю, може десь в цьому році закінчимо і монтаж основних конструкцій по 4-й споруді. Будівництво запорізьких мостів відбувається за рахунок бюджетних коштів в рамках програми «Велике будівництво». Ми маємо постанову бюджетну програму, це 10 мільйонів гривень. Ми маємо окремі бюджетні програми, це 750 мільйонів гривень. І окрема бюджетна програма остання – це 2 мільярди гривень. Нагадаю, запорізькі мости зводять вже 16 років. Роботи мали завершити у 2008-му, потім 2012-му, 2014-му роках. За цей час витратили 2,5 мільярди гривень. Цьогоріч у лютому роботи відновила турецька компанія «Онур», і вона планує звести запорізькі мости за 4 роки, витративши 12 мільярдів гривень. Юлія Сенак, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.